говоря, а чому там жопа? Другий пункт питання. По другому пункту питання. Там жопа стоїть. По другому пункту питання. По другому питанню, шановні друзі, виникає взагалі питання. Коли я був містобудівний Вадімова, він мені таки не мог пояснити, на яких підставах рік назад він видав містобудівні умови під будівництво автогазоправного пункту. Чому він не зміг пояснити? Тому що згідно генерального плану, тут не повинно навіть автогазозаправного пункту бути, а не то, що автозаправного комплексу. Тому в мене є пропозиція по питанню. Тому по питанню цьому я пропоную звернутися в відповідні органи і інстанції з запитом про перше. Чи що тут повинно бути згідно генерального плану, затвердженого територіальною громадою, що тут є і що тут буде? Чи на законних підставах був здійснений договір 13-го року під час куплі-продажі даної земельної ділянки? Всі ці документи направити на прокуратуру. На прокуратуру в такому змісті. Зачитую основні наші вимоги. Уже готово. Зачитую вимоги. Зачитую вимоги. Перше. Провести детальну перевірку. Не мішайте, не мішайте. Провести. Это не брехня, это чистая правда по закону. А у вас брехня. У вас брехня. У вас брехня. Провести детальну перевірку. Тихо. Провести детальну перевірку, в ході якої вияснити питання, чи правомірною була передача земельної ділянки, розташованої за адресою Панянка 19А, землекористувачам. Починається відтуди, коли відчужили від комунального майна водоканала. Друге, вияснити питання, враховувалась думка, та є у наяві акти зборів громадян, підписи, згоді на передачу громадської власності в оренду приватного виробничого господарського підприємства. Тобто нас чи питали в 13-му році про це, чи не питали? Не питали. Це ми з'ясуємо, ми ж нічого не можемо казати. Це з'ясують компетентні органи. Наступне, четверте. Чи згідно чинного законодавства була передана земельна ділянка площею такою, Панянка 19А, в оренду землекористуванням на 13-й рік? Четверте, відповідає рішенням 33-й сесії 6-го скликання Полтавської міської ради чинному на 5 вересня 13-го року. Не суперечить передачі земельки детальному плану території, а також проєкту забудови території станом на 13-й рік. Оце по цьому питанню. Немає заперечень, підготовити такі бумаги і направити. Кожному персонально буде доведено. Прошу голосувати. Так ви ж не проти, утримали. А хто проти? А хто утримав? Ви ж рішення прийняли.